До деокупації Херсона село Прибузьке перебувало під обстрілами армії Російської Федерації. Марія показує, яким побачила будинок, коли повернулась до населеного пункту. Домоволодіння потрапило під обстріл в ніч на 13 березня 2022 року. На першому етапі будівельними матеріалами допомагала громада та благодійники. Потім жінка скористалась державною програмою «Є-відновлення». Я пройшла комісію на Є-відновлення, мені дали 199 тисяч, і я почала сама відбудовуватися. Допомагає мені син, дочка, невістка я. Кришу повністю всю накрили, утеплили, попідшивали потолки, построїли веранду, вікна, двері, оце все це зробили самі. Самі ми стягували, лита стінка задня у мене була повністю розваляна, теж ми її стягнули. На цій же вулиці через кілька будинків жила Олена. Ворожі снаряди вщент розбили її домоволодіння. Відбудовувати було нічого, говорить Олена. От нам виділили помощь, виходить, як сертифікат на жильйо, є відновлення. Виходить, ми отримали гроші 1 400 000, купили дитині квартиру, у нас дитина інвалід, купили йому квартиру. Самі живемо зараз. Це чоловікова хата, в мене моя хата. Моя хата повністю зруйнована була. Староста села розповідає про динаміку відбудови житлового фонду. У нас десь 150 будинків, які, це можна сказати, половина вже будинків, які пройшли є відновлення. 20 з них десь будинків, це які зазнали руйнування і які вже отримали кошти або сертифікати на ці будинки зруйновані. А 120-130, може, це ті, що вже отримали на ремонт по є відновленню. Для участі в цій державній програмі необхідно мати повний пакет документів на будинок. Наталя такого пакету не має. Де вже не обращалася, де куди я не ходила. Вже і хазяйку просила, щоб десь ми приїхали в этот самый, ну, в Тбілісі там или куда-нибудь, які де є іменно наше посольство, щоб хоча б зробити или купля-продажі, или же зробити довіреність опять же нову на этот самый по українським документам. Ну, вона так то обіцяє, то вона сюди приїде, то вона боїться, то вона ще щось. Жінка придбала цей будинок наприкінці 2021 року. Документи повністю не встигли оформити через початок повномасштабного вторгнення. А продавець зараз живе на території країни-агресорки. В сільській раді шукають юристів, які допоможуть вирішити цю проблему. Тим часом жінка живе у літній кухні, яку відремонтували силами громади та благодійників. В цілому по громаді через портал «Дія» зареєстровано 582 заявки на пошкоджене майно. 552 з них вже оброблені. З 99 заявок на зруйноване майно, 98 вже обстежені комісією, розповів голова Галицинівської громади Іван Назар. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаївщина.